Українські армійці вдарили по тролейбусному депо в Альчевську на Луганщині, де розмістилися ворожі війська. Точні втрати загарбників поки невідомі. Пропагандистські російські медіа заявили, нібито збройні сили випустили 6 ракет із систем «Хаймарс». Унаслідок обстрілу пошкоджена лінія електропередач. Водночас загарбники намагалися штурмувати позиції наших захисників на Слов'янському напрямку з підтримкою ствольної та реактивної артилерії, однак зазнали втрат і відступили. Росія втратила 50 тисяч військовиків. Таку оцінку дав британський адмірал Тоні Радекін. Рахували як загиблих, так і поранених російських армійців. Британці дійшли до висновку, армія Кремля втратила понад 30% наступального потенціалу своїх наземних сил, тож союзники впевнені у перемозі ЗСУ. Водночас Генеральний штаб інформує, українські військовики знищили більш ніж 38 тисяч окупантів. Окупанти скаржаться на втрати та розповідають родичам, як вбивають мирних людей в Україні. Про це свідчить розмова російського армійця зі своєю сестрою, яку перехопили співробітники Генерального управління розвідки Міністерства оборони. У діалозі зі своєю сестрою росіянин розповів про жінку, яку він особисто вбив, бо та нібито була навідницею в селі. Короче, я зараз в другому підрозділенні. Я зараз тепер в артилерії. Так как батальона нашего больше нет, разбили несколько них. Ой-ой-ой-ой-ой. Из 300 людей осталось 15 человек. И так вот. Ой-ой-ой-ой-ой. Наташ, знаешь, я самая страшная женщина убил. Ой. Я вообще не мог уснуть, когда я женщину убил. И так вот. А что она? Короче, ночь все по селу походила, а утром нас пілоти розстріляли. У Києві затримали колишнього начальника управління Служби безпеки України у Криму Олега Кулініча. Слідчі Державного бюро розслідувань та співробітники СБУ викрили посадовця у роботі на російські спецслужби. Кулініч, зокрема, передавав ворогу відомості, що становлять державну таємницю. Також задокументована безпосередня участь фігуранта у діяльності злочинної організації, яка займалася розвідувальною та підривною діяльністю проти України. Дії угруповання завдавали шкоди суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканності, обороноздатності, державній, економічній та інформаційній безпеці нашої держави. Британська авіація готова до війни з Росією. Про це заявив командувач Королівськими військово-повітряними силами Майкл Вінгстон. Він зазначив, їх літаки і пілоти готові протистояти режиму Кремля, якщо він буде становити загрозу Лондону і його союзникам. Росія стає усе більш агресивною. Ми повинні бути готовими до цього і того, що, на мій погляд, є найбільш важливим уроком для європейської безпеки, який випливає з вторгнення в Україну. Для мене немає сумніву, що Росія – це найбільш нагальна загроза британській та європейській безпеці. Просто гляньте на її дії не лише в Україні, а й у Грузії до того.